початку року більш ніж 2000 жителів регіону вже подали декларації про майновий стан та доходи, утримані у 2013 році. Сума задекларованого доходу становить 82 мільйони гривень. Херсонці самостійно нарахували податкових зобов'язань на більш ніж 2,5 мільйони гривень. Найбільш активно декларують доходи громадяни, які отримали дохід у вигляді спадщини на суму 37 мільйонів гривень. 49 херсонців задекларували доходи від продажу нерухомого майна на суму більш ніж 10 мільйонів гривень. А 4 громадянина вказали доходи від продажу транспортних засобів. Для зручності громадян на веб-порталі Міндоходів діє сервіс декларування онлайн для заповнення декларацій в електронному вигляді. Для цього платнику достатньо мати ключ цифрового підпису та відповідне програмне забезпечення, які надають безкоштовно у центрах обслуговування платників податків Херсонської області.